Вітання глядачам телеканалу ТВА. Мене звуть Вадим Пелех. Це програма «Постфактум». Сьогодні у нас в гостях Вадим Денисенко, народний депутат 8-го скликання, доктор історичних наук, виконавчий директор Українського інституту майбутнього і автор книги «Як зруйнувати руський мір». Книги, яку ви презентували в Чернівцях, і я думаю, саме з цього ключового меседжу давайте і розпочнемо. Все-таки можливо зруйнувати руський мір, це ж завжди імперія, проти якої неможливо, здавалося б, воювати, не те, щоб зруйнувати. А тут ви кажете, що нібито пропонуєте рецепт. Ну, в принципі, просто ніхто цим серйозно займався. Тобто Росії повезло кілька разів за її історію. Лише за минулі 100 років їй двічі повезло. Перший раз в 17-му році, другий раз в 1991 році, коли, здавалося б, імперія рухнула, обидва рази імперія падала. І обидва рази весь світ вважав, що ну добре, впала та й впала. Ну, перший раз там хоча б була якась спроба воєнних дій, та другого разу, в 91-му році, просто їх відпустили і навіть підтримали на плаву, і навіть сказали, в яку сторону рухатися для того, щоб вони окріпли. І зараз, в 2022 році, через 30 років, в 23-му році, через 30 років, вони робили все те, що вони роблять зараз. Тому, чи можна зруйнувати руський мір? Так, можна зруйнувати. Чи може це зробити одна Україна? Ні. Це потрібні колективні зусилля і України, і Заходу, можливо, не тільки Заходу. Ну, ви казали про те, що Україна сама не зможе подолати агресора, і рік тому ніхто не сподівався, що ми взагалі чинитимемо спротив так довго. Що це? Що першим чинником? Звісно, допомога наших стратегічних партнерів, але і спротив українців як такий. Чи сподівалася Росія взагалі? Ну, те, як вони заходили там в парадній формі і готуючись до прийому на Хрещатику? Ні, вони не сподівалися, безумовно, вони навіть не думали, що теоретично щось подібне може бути. Вони, на щастя для нас, вони жили в ілюзіях того, що справді основна маса людей підтримує ідею єдиного народу. І вони вірили в те, що достатньо легко вони зайдуть. Тут треба, в принципі, просто чітко розуміти, що звідки з'явилася взагалі концепція єдиного народу зараз. Тобто, чому от про неї так багато говорить Путін і не тільки Путін. Просто у нас тут багато люблять говорити про те, що якщо Україна відійде від Росії, це буде розвал імперії. Ну, це не зовсім так. Тобто, в принципі, імперія все одно залишатиметься достатньо великою. Ключова історія в іншому. Як тільки росіянин визнає українця окремою нацією і окремим народом, і рівним собі народом, в принципі, з цього моменту починається дуже складний процес для самого росіянина. Тому що після цього він повинен визнати окремим рівним собі народом таджика, узбека, киргіза, але з цим іще півбіди. Але далі треба визнавати тувінця, калмика, і не дай Бог чеченці, і не дай Бог для них взагалі це ескімоси і чукчу. Тобто в даному випадку це рушиться весь міф про оцю старшого брата, про єдину цивілізатора, про єдину культурну частину взагалі, яка робить цей світ. Тому, власне кажучи, битва проти єдиного народу – це насправді одна з ключових битв не тільки для нас, але взагалі для всього величезного пострадянського простору. Ну, а це ресурсно. Вони, крім того, що їх багато просто фізично, ресурсно, як довго вони ще можуть, бо у нас було, ці, особливо рахували попервах кількість ракетних атак, в них залишилось там на 2-3 атаки, оці от шапкозакидательські якісь меседжі. Наскільки воно правдиво, чи взагалі Росія зможе підтримувати хоча б ось цей рівень напруги на українському фронті тривалий час? Ну, дивіться, в принципі, протягом наступного року, от зараз ми там умовно 30 травня, до 1 червня 2024 року у них точно є ресурс. Тобто в даному випадку, на більш глибоку перспективу загадувати дуже тяжко, але в цілому ми можемо чітко сказати, що там на один рік у них 100% є ресурси, вони можуть продовжувати воювати в тій же інтенсивності, в якій вони воюють зараз. Це щоб у нас ні в кого не було ілюзій. Да, санкції почали працювати. Так, справді, у них з'являються достатньо серйозні проблеми з бюджетом. У них дірка в бюджеті вже зараз складає трошки більше 3 трильйонів рублів. І це більше, ніж був закладена дірка взагалі на весь 2023 рік.
Да, вони починають проїдати фонд національного благосостояння, в якому є всього 6 трильйонів рублів зараз. Ну, тих грошей, яким вони можуть користуватися, не заморожених. Але вони будуть включати інфляцію, вони будуть включати обов'язкові платежі від «Газпромів» і інших компаній. І вони так чи інакше зможуть пропетляти. Тому ми повинні чітко зрозуміти, що незважаючи на те, що справді ситуація у них погіршилася, справді пересічний росіянин почав відчувати, от зараз, от саме от травень, червень, липень, от він починає відчувати погіршення економічного життя. Ну, це там посередкований приклад, це рік до року на 7,5% впав оборот в торгівлі. Тобто, в принципі, це реально, це достатньо багато, це говорить про погіршення життя. Але воно все ще не є критичним і все ще не є таким, що, в принципі, нічого їсти, і тобі треба думати про те, що робити далі. Ну, а в цьому випадку холодильник росіян, він є союзником нашим? Чи ну, щось поміняється? Вони що, почнуть виходити на мітинги? Чи вони стануть масово закликати до завершення війни і зміни керівництва в країні? Чи ну, є якийсь сценарій того, що в Росії відбудеться якийсь там масовий заколот? Ні, ніякого масового заколоту в Росії в найближчий час не буде. Але холодильник є нашим союзником, тому що погіршення життя, воно призводить до невдоволення, до певних там соціальних, цілком реально, страйків, може призвести. Ну, ми бачили це протягом року кілька випадків в Росії, вони страшно бояться цього, вони зразу стараються це просто обрубати і заливати грішми там, де з'являються проблеми. Особливо вони слідкують за мономістами, тому що 50% ВВП Росії виробляється в 400 мономістах в Російській Федерації. І в багатьох із них реально є достатньо серйозні проблеми. Але, на жаль, поки що вони дуже обережно слідкують за цими речами і дивляться з тим, щоб не допустити нічого подібного. Але загальне погіршення життя, воно все одно буде вимагати все більше і більше ресурсів, яких немає. Тому що реально вони повинні зараз витрачати, і вони витрачають шалені гроші на оборонку. Тобто вони реально переходять саме в цю ситуацію. Хорошо, а такі маркери, чи ну, є протягом року, яких було чимало, я маю на увазі там, острість Зміїни, який ми врешті відстояли, потоплений крейсер «Москва», бомбардування стратегічних російських аеродромів десь глибоко в тилу. І ось зараз ми бачимо вже атаку дронами на столицю, на Москву. Які наступні кроки можуть бути такі, ну, що можуть, ну, росіяни, ну, ви кажете, що розбудити їх нереально, але як мінімум показати, що ця імперія на глиняних ногах, її треба добивати? Ну, в принципі, наша величезна проблема полягає в тому, що на цей момент в Росії немає альтернативної ідеології до руського міра. 99% росіян живе в ідеології руського міра. Є просто м'який варіант Навального і є жорсткий варіант Пригожина. І, на жаль, у них немає лідерів. Тобто, по суті, от на сьогоднішній момент, ну що таке будь-яка революція, будь-які зміни – це лідер, ідея або ідеологія, структура, час, гроші, міжнародна підтримка. В принципі, у них немає лідера, немає ідеї або ідеології, фактично немає структур, ну, часу хоч відбавляє, гроші теоретично можуть знайтись, міжнародники не знають, ну, Європа чи будь-хто інший не знає, на кого їм ставити. На жаль, в принципі, зараз з цієї точки зору дуже нереволюційна ситуація в Росії. Але погіршення життя, звичайно, от всі ці вибухи над Рубльовкою, вони так чи інакше вони впливають на моральний психологічний стан суспільства. Да, вони впливають на те, що картина майбутнього просто не існує. От реально це проблема росіян в тому, що вони вважають, що в них немає картини майбутнього. 44% від росіян найбільше бояться того, що війна перейде на їхню територію. Тобто реально вони цього почали боятися. До того моменту, коли вони масово почнуть говорити про те, що Путін нас не влаштовує, ми не знаємо, скільки це пройде. Тобто це може пройти день-два, а може пройти рік. Ну, тому що в ці процеси, на жаль, в принципі, їх неможливо прораховувати. От що стане цією соломинкою, яка переламає хребет верблюда, поки що зрозуміти тяжко. Але те, що вони рухаються вже в цьому напрямку, і те, що вони починають розуміти, що влада їм бреше, і що влада рухає їх, скажімо так, не в тому напрямку, от вони починають це вже реально відчувати. Ну, просто, щоб ми розуміли, що за останніми замірами тільки 37% росіян довіряє ЗМІ. Тільки 37%. Тобто рік тому це було 70 з копійками. Тобто, телевізор вже програв. Телевізор вже програв. Тобто телевізор з середини минулого року перестав бути джерелом інформації номер один.
він програв телеграму. Але і в принципі тут зараз десь там от він дійде до 35-33, я думаю, на цьому зупиниться. Але тим не менше, в принципі, телевізор уже програв. Уже інформаційно вони дуже складно рухаються. Але чи призведе це далі до того моменту, коли вони скажуть «надоєло»? Поки що говорити дуже тяжко. Поки що вони бояться самі собі це сказати, тому що доведеться після цього наступним кроком говорити про те, що я 23 роки обманював самого себе. Інший такий момент чи вектор миру вони не хочуть. Здаватися вони не хочуть. Можливо, оці такі моменти, про які от ми говорили раніше, про бомбардування, вони під російської території, заходження на російську територію, вони спровокують ще більшу ескалацію. А яка може бути більша ескалація? Немає. Ядерна зброя? Немає ніякої іншої ескалації, нічого цього не буде, ніякої ядерної зброї не буде. По одній простій причині, тому що Путін трус. Путін неймовірний боягуз. Це міфологія про мачо, міфологія про мужика, який типу може все. Це міф про загнану крису, яка стрибає на когось, це все брехня. Тобто Путін – це та криса, яка в моменти, коли йому нічого не вдається, ховається в куточок і сидить в цьому куточку. От зараз, між іншим, просто щоб ми розуміли, він сидить в цьому куточку. І якщо в нього зараз запитати, в чому ціль цієї війни, він вам не скаже. От в цьому проблема, що ціль цієї війни – шукати ціль цієї війни, якщо от, сказати те, що він думає на сьогоднішній момент. В принципі, він зараз знаходиться в ситуації очікування, він чекає. Що він чекає? Він чекає виборів Трампа. Він чекає, що Трамп переможе і станеться чудо. Він чекає, що станеться чудо і Західна коаліція розвалиться. Він в прямому значенні з цього слова вірить в чудо. І таке собі вундервафа під назвою ікона Троїці Рубльова і ікона Володимирської Божої Матері, які передані церкві. Ще насправді це ікона Вишгородської Божої Матері. Ну і там є ціла ідеологема, чому, власне кажучи, вони передаються. Це не просто так вони передаються. Він вірить в ці чудеса. І він сидить і чекає. Чекає, коли ж от насправді от станеться щось, коли він зможе от нарешті підняти ставки і з ним знову сяде за стіл переговорів. Але ні про яку ядерну кнопку мова не йде. Тобто він ніколи не натисне на червону кнопку. Але інший варіант, от в результаті, якщо таки одне з цих чудес таки станеться, і я не знаю, що має статися, що Україна таки справдиться якийсь найдебільніший сценарій про розвал держави, про я вже не знаю, що він хоче, там розчленування по Дніпру чи ще щось. Ну, взагалі, що буде, що далі, ну, в такому плані не тільки для країни може статися, а й для світу? Ну, в принципі, станом на зараз, я вважаю, що, по-перше, загадувати більш ніж на півроку взагалі ніхто в війні не може. Я думаю, що наш контрнаступ покаже майбутнє цієї війни. От, власне кажучи, там вересень-жовтень 2023 року – це буде чергова точка біфуркації. І от від неї відштовхуючись, вже далі можна буде щось прогнозувати. Станом на зараз, ну точно ні про які негативні сценарії мова не йде. А настрої? Адже багато залежить від настроїв саме українців на місцях, не тільки в прифронтовій зоні, а тут вони відрізняються. Ритм життя навіть у Києві і в Чернівцях він різний. Він завжди був різним. Ну так, да. Але тут, особливо, коли ти тилове місто, коли ти приймаєш людей, вимушених переселенців, коли приходять ветерани і дивляться, як тут люди по-іншому, як в місті нібито не відчувається війни, як тут займаються своїми там якимись побутовими речами, там наповнюють бюджет, ремонтують дороги, створюють нові якісь там локації, зони відпочинку. Тобто оцей дисонанс, він врешті не може бути для ним важким і небезпечним? Для війни. Станом на зараз, це вічна дискусія, але в принципі, з моєї точки зору, ми самі себе важливо не загнати в пастку того, що якщо йде війна, то не можна нічого. Тобто в даному випадку можна тільки сидіти і сумувати. Але тоді, в принципі, суспільство впаде ще більшу депресію, ще в страшнішу депресію. Тому, треба час від часу людей ставити на місце. Треба людям пояснювати, що йде війна і що є певні речі, які точно несумісні із нинішнім часом. Але це ж не значить, що треба перестати одружуватись, треба перестати там радіти життю, перестати там багато речей робити. Просто треба завжди пам'ятати, що паралельно є війна, не паралельно, вона йде, вона з нами, вона тут, вона в нас.
І ми повинні, в принципі, весь час робити все від себе залежно, кожен на своєму місці, для перемоги. Ще хотів би спитати, ну, такий момент, як критика влади під час війни, тому що останнім часом, буквально останніми днями, є помітно, там, наприклад, нападки на мера Києва, ну, просто з боку там, прихильників президента, що от там то не зроблено, то, чи навпаки. Ну, чи час зараз взагалі критикувати якісь дії? Я не кажу про військові, тому що це не наша парафія, але все-таки керівництво області, міста, країни. По ділу треба, але проблема в тому, що це по ділу чи не по ділу. Тобто, якщо є фактаж, є реальна ситуація негативна, це треба робити. Точно так же, як там влітку минулого року було вскриті цілий ряд, в цілому ряді областей проблеми з гуманітаркою. Це потрібно було робити, і це абсолютно правильно, що було зроблено. Точно так же і по багатьох інших речах. Тобто, чи потрібно критикувати місцеву владу? Потрібно. Чи потрібно центральну владу? Потрібно. Тобто, якщо є за що. Тобто, якщо там виходить прем'єр-міністр Шмигаль і говорить, що наше майбутнє – це бути сировинною країною, я за це буду критикувати прем'єр-міністра, тому що це шлях в нікуди. Це, в принципі, це не потрібно тоді взагалі вести цю війну. Ми її програли вже на старті. І такі от речі, звичайно, потрібно робити. Але наша проблема не в критиці і не в критиці. Наша проблема у відсутності дискусії. От просто головна проблема України на сьогоднішній момент – це те, що ми перестали взагалі вести дискусії на будь-які теми. На історичні, на політичні, на економічні. Ми не говоримо про майбутнє. Тобто ми фактично не ведемо дискусії. Причому це стосується як влади, так і опозиції. Тобто опозиції теж не потрібно вести дискусії, краще стати в позу, що ви дебіли, я дебіли. І от гратися в цю гру. Ну, ви, зокрема, от ваш Український інститут майбутнього, він час від часу наводить приклади, там, проводячи дослідження, в тому числі і настрої українців. Вони, зрозуміло, якщо щось стається там позитивне, там втопили Москву чи бомбили Москву, то зрозуміло, що на фронті затишшя, настрої, очевидно, що впадають і починається більше якоїсь депресивних моментів. Що можна відзначити? Є якась тенденція і як на ці настрої можна впливати, скажімо так? Ну, в принципі, останнє дослідження ми презентували в понеділок, тобто буквально на днях ми презентували його. Соціологічне дослідження. Ми раз на три місяці робимо соціологічне дослідження про морально-психологічний стан українців. І от, на жаль, ми повинні сказати, що за останні три місяці по цілому ряду параметрів, які характеризують переддепресивний стан, в принципі, ситуація дещо погіршилась. Не кардинально, не глобально, але вона дещо погіршилась. І там на 5-7% виросли такі показники, як коли запитуєш там протягом останнього місяця, ти відчував чи не відчував це, і там погіршилася ситуація, люди говорять, що там на 5-7% збільшилась кількість людей, які погано сплять, які відчувають млявість, стомлюваність достатньо швидка. Але в той же час, в принципі, коли ми попитаємо про майбутнє, от все-таки переважають оптимістичні настрої. Тому з цієї точки зору просто на це треба звертати увагу. На жаль, мені дуже шкода, що Міністерство охорони здоров'я, перш за все, яке повинно цим займатися, тому що в їхню компетенцію входить інституційно морально-психологічний стан, воно не продовжує ці дослідження, які ми робимо. Тобто ми робимо зрізи, ми говоримо, що ми вказуємо на проблему. Але от, на жаль, оця фраза, яка з'явилася 24 лютого, вона була дуже правильна, фраза звучала «не на часі», вона продовжується і зараз, там, в травні 23-го року, коли насправді вже пора і на часі достатньо багато речей, над якими треба думати. Ну і ще один момент я хотів спитати. От, в принципі, дуже непроста ситуація, м'яко кажучи, економічна в країні. І саме завдяки наша підтримка стратегічних партнерів, це ще й підтримка, щоб ми могли виживати взагалі як країна з 30-40 мільйонами мешканців. Але ж ці гроші, вони також десь забираються. Це не валіза з грошима, яку нам дадуть, нате, хлопці, користуйтеся. Насправді, є контроль, і чи буде він далі з боку світових структур?
Дивіться, проблема не в тому, що вони дають зараз. Чесно кажучи, це, в принципі, для цих економік це не такі глобальні гроші. Хоча, да, безпрецедентно, ми отримуємо десь приблизно 5 мільярдів доларів на місяць. І ніколи в історії такі величезні гроші одна країна не отримувала протягом місяця, протягом року вже. Глобальна проблема в тому відбудова після війни. Тобто оце ключова історія. Ми, держава Україна, пішли, з моєї точки зору, абсолютно неправильним, якщо не сказати дурацьким шляхом. Ми, в принципі, в Лозанні сказали, що надайте нам 700 мільярдів, ми все відбудуємо, у нас все буде добре. Це глибинна помилка, це глибинна проблема. Чому? Тому що, перш ніж говорити, дайте нам 700 мільярдів, ми повинні були б зрозуміти, якою має бути Україна в 2050 році. І під це будувати вже дороги, заводи, преференції давати і так далі, і так далі. А ми хочемо відбудувати країну за зразком 23 лютого 2022 року. І це, насправді, це злочин перед майбутніми поколіннями і перед тими, хто зараз тут живе і думає, виїхати йому після війни чи не виїхати. І це, насправді, тобто, глобальна проблема. Це те, про що я говорю, що нема дискусії про майбутнє. От поки її немає, от ми і далі будемо жити от в цьому от замкнутому колі. Ну, цей день сурка, коли ти прокидаєшся, і все одно навколо ті ж себе люди тобою поправляють. Ну, але я думаю, що тут же, продовжуючи це, світ не захоче відбудовувати, умовно кажучи, Азовсталь, яка працювала ще за радянськими стандартами, на радянські домінні печі. Та, вони випускали метал, який користувався попитом. Але для чого зараз ті такі старі підприємства? І відбудовувати ж треба будь-який зруйнований об'єкт. Але за стандартами світовими, очевидно. І це все ж стосується не тільки там виробничих, а й... І так, ключова історія – це виробництво. Ключова історія – це в тому, якою буде економіка України після війни. От про це немає дискусії. Тобто, ну ми ж повинні розуміти, що світ буде зовсім іншим. Там 70% грошей в світі в наступні там 10-20 років, вони будуть знаходитись в тому, що називається Web 3.0, метавсесвіт, біотехнології, ВПК. Нова енергетика. Оце 5 галузей, в яких буде крутитись там 70% всіх грошей світу. От ми про це повинні думати, де ми будемо в цьому, в цій історії. Да, звичайно, ми не будемо кремнієвою долиною, не треба брехати самому собі. Але що нам зробити для того, щоб бути там хвостом цього паровоза? А хвіст може заробляти достатньо великі гроші для того, щоб потім вже перебиратись вище. А ми, в принципі, хочемо жити, ми мислимо категоріями, побудував школу, відбудував дитячий садочок. Можливо, цієї школи тут взагалі не потрібно будувати вже. Можливо, там зовсім по-іншому. Треба перевигадувати цей регіон, треба перевигадувати цю територію. Ну, те, що завдань багато, але на фінал нашої дискусії, як ви бачите перспективи нашої країни, зокрема, і загалом світу після закінчення війни? Ну, ми повинні розуміти, що, в принципі, ми входимо в новий біполярний світ. Але на відміну від холодної війни, де було два гегемона, і світ був, по суті, поділений між двома цими гегемонами. Буде дві величезні країни – Сполучені Штати і Китай. І на цьому фоні буде достатньо велика кількість регіональних лідерів. Країн регіональних лідерів, які будуть відповідати за регіональну повістку дня, в тому числі і поліцейську. Тому от нам треба розуміти, де ми. Ну, тут, по-моєму, все зрозуміло, ми в Європі. Тобто нам потрібно все робити для того, щоб консолідовані були еліти щодо цього питання. Нам обов'язково, ми не зможемо рухатись далі, якщо ми не проведемо дуже жорстку люстрацію для обмеженої кількості проросійських політиків. Обмежених, це я наголошую на цьому слові. Тобто, якщо ми знову замахнемося на 100 тисяч, ми цього не проведемо і це буде провалено. Але якщо буде дуже жорстка дискусія і домовлені, що там в найближче десятиліття ми не торкаємося питань російської мови, там ряду інших речей, а все проросійське взагалі викидається з українського політикуму як такого, ми зможемо рухатись далі. Ну і третє, це безумовно, ми маємо прийняти якийсь консенсус еліт з приводу корупції. Без цього ми рухатись вперед не зможемо. Але ми зможемо. Ну я вірю в те, що нам все вдасться. Я зрозумів, спасибі велике за дискусію. Зустрінемося, запрошую до вас ще до нас в студію. Це була програма «Постфактум». Ще зустрінемося на телеканалі ТВА.